подолати безробіття і підняти економіку області. На Львівщині активно відновлюють підприємства. Сьогодні, після дворічної перерви, запрацював вже Дачівський целюлозно-паперовий завод. Крім того, у селі Жирівка Пустомитівського району запустили роботу і в новому цеху з виробництва залізобетонних виробів. Місцеві вірять, розвиток промисловості збільшить кількість робочих місць і дасть людям змогу заробити на шматок хліба. Нове життя старому заводу. Це підприємство у Жидачеві після довгих років простою нарешті запустили в роботу. Робота кипить. Ось так виготовляється український папір. Зараз він ще гарячий. Керівництво заводу каже, обладнання хоч старе, зате працює якісно. Теперішні робітники підприємства не дозволили перетворити цей комбінат на купу металобрухту, а доклали всіх зусиль, аби дати йому друге життя. Чиновники вже встигли підрахувати. Цей завод стане економічним гігантом України. Для відновлення такого підприємства витратили більше 1 мільйона доларів. На сьогодні на підприємстві працюють близько 537 людей. Наразі під ті об'єми виробництва, які ми запланували, це близько 750 людей. Ми вийдемо на максимальну потужність і переробки макулатури – це буде становити 6-8 тисяч макулатури в місяць. Люди, які тут раніше працювали, зараз отримують зарплатню ще за минулі роки, яку їм заборгували. На цьому підприємстві виготовляють папір та картон для гофрування. Макулатура мелена, це є маса. Ця маса перекачується в басейн, з басейну йде на машину. На машині, на столі вона розпливається, і через сушка його висушує, виходить папір. А на цьому дисплеї контролюють якість паперу. От де маса паперу. Завдання середнє, вологі і сухі. Відновили завод не лише у Жидачеві, але й у селі Жирівка Пустомитівського району. Відкрили новий цех з виробництва бетонних матеріалів. Ні, не червоно, натискати не можу. Я зрозуміла. Це україно-чеський завод, у який іноземці вклали більше 11 мільйонів гривень. Обладнання встановили своє, сучасне. Нова лінія в два рази збільшила можливості. Ми за зміну можемо виготовляти 500 квадратів. Дві зміни – це дасть можливість робити 1000 квадратів. Людей буде працювати 10 і ще 2 працівника ІТР. Люди ж тішаться, на новій роботі мають змогу заробити на шматок хліба. Отримують за свою щомісячну роботу 5 тисяч гривень. Ну, я думаю, зарплата наперед, робота, що буде постійно, що не будемо десь ходити, куди шукати. Та що, близько добиратися на роботу, вигідно, не їздиш, не то в Чащині йде. Прийшов, бутерброд, який взяв з собою, загрів, пообідав, далі до роботи. Зарплатою задоволений, в принципі. Часто оплачують. Працівники підприємства кажуть, зараз їхня робота більше автоматизована. Замість них здебільшого працюють машини. Тож після роботи в цеху вони не так виснажуються, як колись. Івана Галайко, Дмитро Кривенко. Правда тут.